Він наразі є найкращим бомбардиром у своїй команді. Закинув він 5 шайб та віддав 2 гольові передачі у цьому сезоні. Ох, який небезпечний момент, в стійку потрапляє і закидає, все ж закидає київська команда. Микита Шабанов робить дубль в цьому поєдинку. Рахунок 2-1 у нас на табло на користь господарів. Полетіли шайби в нашому матчі, друзі.